Так, друзяки, всім доброго здоров'ячка. Як бачимо, снігу в нас дуже-дуже багато. Що, я попрацював, трішки хочу вийти у світ, з вами поспілкуватись, так сказати, розповісти вам про свої плани на ближайше майбутнє. Так що дивимося на цього бідолагу. Це мій перецепчик, який побачив в житті дуже-дуже багато чого. Так що зберігання тут, звісно, під відкритим небом, без тенту, я вже розповідав колись. Так, що я роблю? Шукаю матеріал на нього, листовий метал вже в мене є. Далі потрібно придбати ось такі от трубки новенькі, бо кой-де вони є, кой-де вони погубилися, взагалі вони вже такі підгулявші. Зараз покажу, тут нема трубки, десь нема. Зверху тут під оцією типа уголка, тут повинна бути профтруба така сама. Тут нема, там нема. Ну, розпадався він і розпадається він в дорозі. Так що, друзі, якось так. І хочу купити, придбати уголка по периметру, обварити його верх і низ. Ну, звісно, він буде розбиратися повністю, зачищатися. Так що мені один товариш казав, допоможе з цим ділом. Я думаю, за зиму ми його зробимо. Потрібно ж, звісно, купити на нього тент буде. Там в мене один знайомий робить на на фури, на великогабаритні автомобілі робить тенти, паяє і каже, привозиш даний прицеп з дугами і тобі зробимо. Так що, поки на даний момент на цей причіп є в мене плани, він працює в мене, без перебільшення скажу, ще возить. Да, все тягає, бачите, хоч і воно все провалюється, але ж він виконує свої функції. Як це не звучить так парадоксально, але ж він працює ще. Так що, якось так, друзі, ось воно все на соплях тримається, да, борти. Ну нічого, борти, я думаю, ці самі залишаться. Ми їх, звісно, укріпимо. Більше, частіше профтрубу кинемо, уголком обв'яжемо, все воно буде добре. Ну, не буду тягнути часу, буду й далі йти працювати. Якщо ви зі мною, то ж собирайтеся, йдемо зараз на одне прекрасне місце. Ну що, друзі, йдемо. Думав взяти раверика, а потім собі думаю, ще впасти з ним. Потім думав взяти автівку, думаю, проїжджати тут 200 метрів, навіщо та автівка. Сенька, привіт, друг! Іди сюди, розкажи щось підписничкам моїм. Розкажи щось моїм підписникам. Я нічого не знаю. Віршик хоч якийсь. Ще не вчив, ну йоме. Ну розкажи, як день сьогодні провів. Що ти робив? Грався, бачив. Грався? Молодець. Вчора з Захаром на цих на санках гасав, да? Так. Молодець. Так, ну. Кого? О, планшет, молодець. Ну добре. Так що, друзі, ото така у нас погодка. Дивіться, каша. То болото, то каша. Краще б воно вже замерзло б. І було б все хорошо. Бачите, які в нас гості. Бува, круг почота накидають. Може когось та й зловлять. А може когось і не зловлять. Так що, бува, проїжджають. Ну а що ж. Так що, це таке, друзі. Йдемо. Ідемо далі. Ну що, друзі, плавно підходимо до нашого старого хутору.
І ця собаки тут дають життя. Свина собаки бігають повсюду. Так. Ідемо до нашого старого хутору. Потрібно трошки попрацювати. О, Боже. Так, зараз положимо драбину. Так. Зразу подивимось, що тут, яка ситуація. Так, земля виорана. Я ще розповідав. Була в користуванні спочатку в даних хазяїнів земля під будинком і земля дана ця, тут, по-моєму, 30 сотих. І всього, і під будівництво, здається, 15. Ну, всього мать 45 сотих. І що вам сказати? Як продавали хату, продали людям тільки під будинком, а та, що, ну, город залишили собі. Ну, нічого. Це ж таке. Так, виорано. Хоть би, я вам хочу сказати, друзі, хоть би цьому раду дати. Воно, знаєте, як попокоси, що тут, воно тільки здається, що тут так 15 сотих, небагато. А тут попокосиш, я вам скажу, бензин тільки вилітає по 5 літрів за раз. Так що і цьому раду потрібно дати. Все, друзі, відмикаємо і працюємо. Так, ну що, шановні підписнички мої, настала зима, так, і особо на дворі роботи такої нема. Будемо працювати всередині. Що до вашої уваги, грубка дана, да? Тут є кое-який метал. Це вже таке. Стріснутий, це металолом. Ось стріснутий. Це нас не цікавить. Нас цікавить, я думаю, ви також в темі. Розборка даної груби. Я її планую розбирати. Вона тут не потрібна. Так, ось цегла. Ця стіна вся з цегли. Складається хатинка всього-навсього з двох кімнат. Ось вона одна, ось друга кімнатка. Кімнатки невеличкі. Також тут цегла. Все воно буде розбиратися. Тут шахти, ходи. Ось тут замазувалися лючки також глиною і цеглою. В принципі, дана грубка функціонує. Функціонувала, точніше, бо вже ж зняли демар. Вже не працює воно. Ось бачите, і тут залізо. Так, хочу зараз полізти на дах і побачимо, що там, як воно себе почуває, ніде не підтікає, мене цікавить. Знаєте, я вам скажу, як поміняли дах, наскільки тут затишно стало в хаті. Тут така вентиляція була, я вам просто не можу передати, як без даху дана хатинка була, ну як, із попереднім дахом. Тут сквозняк гуляв страшенний, тут невозможно було працювати. Зараз працювати можливо. Так що, друзі, якось так. Бачите, ще тут є навіть вішалка така невеличка для одягу. В цілому. О, муха жива, бачите? Значить, що це означає? Це означає, що тут тепло в хатині. Так, в принципі, можна забрати десь собі, присобачити її в цеху. Так, якийсь інструмент чіплять. Так що, в принципі, бачите, які тут обої були тут. Все шикарно було, але що? Євроремонти, йомаю. Так, все, ліземо на дах. А, хочу ще вам щось розповісти. Моє відео там «Вікно в Європу», бачите? Ось воно, ось контури
цього вікна. Тут раніше було вікно. І ще один попередній власник даної хатини розповідав, що тут була зовсім інша груба. Ну, не ця, а піч-лежанка була. Ще він тут маленьким десь на печі їв калачі. Так що, дядько Сергій, вам привіт. Дякую вам за те, що мені розповідаєте предісторію цієї хатинки. Розповідав, що в 70-х роках був реставрований фундамент, бо вона була без фундаменту, робили із цегли заново. Так що руки сюди були приложені. Але ж з часом запустили хатинку, ну, я думаю, ми її відновимо. Разом з вами, друзі, все, ліземо на дах. Менше балачок, як я люблю, більше справ, більше роботи, більше всього. І буде якийсь результат. О, Боже, як сюди ж залізти? Ось хлопці дрючок закинули сюди, цей здоровий. Зачем? Спросить би їх. Ви його сюди закинули. Капець, блін. Це страшне, не можна й залізти. Так, друзі, зараз залізу. І що? І вімкнусь. Ну що, друзі, вам сказати. Усе б хорошо, але є один нюанс. Ось великий мінус. Дах повністю в снігові. Та як повністю? Як вам сказати повністю? Маленький клаптик, але ж він в снігові. А це значить що? Означає одне, що кум Іван був правий. Іван, кум, тобі привіт. Він наполягав на тому, що потрібно було просто-напросто забити оце віконце. Ну, я розумію, хлопці всі були тоді дуже виморені, вимучені і вже темніло, нічого. Мені вони тоді казали, потрібно зсередини забити чимось якось мішковиною в цілому, а тоді вже щось з весни можна було б зашити профнастилом. Ну нічого, ми дійдемо і до цього. Завтра я заб'ю це віконечко. Просто з віконця, бачите, накидало сюди снігу. Бачите, летів він. А в цілому, яка ситуація? Взагалі-то, дах нормально себе почуває. Я б сказав би, отлічно. Немає, бачите, все сухенько, все. Сухо, а оця сторона, бачите, із вікна накидало. Ну нічого, заб'ємо, це все не так критично. Так, друзі, що далі? Далі крутимо педалі. Ой, блін. Ось так виглядає шахта. Бачите? Грубе. Так, вона, ця демар цей, не із цього ж, не з вогнеупорного кирпича, а з обичного. То єсть. Бачите, він вже подавлений життям, побитий. Ми його просто тупо будемо брати, отак, і розбирати. Це все так. Розбиратиметься. Я думаю, якщо вам буде цікаво, як я починатиму, з чого я починатиму розбирати, як я починатиму? Пишіть в коментарях, чи вам знімати, друзі мої, підписнички, чи не знімати даний, так сказати, етап у будівництві. Бо я планую, може, завтра-післязавтра почати тут наводити суєту. Пишіть в коментарях, потрібно знімати, чи не потрібно. Бо я не знаю, щоб не гаяти часу. Так що, друзі, якось так. Стрьомно тут, звісно, ходить. Добре, друзяки. Пізніше щось, може, найду тут цікаве. Пізніше вімкнусь. Так, ну що, підписнички. Думав я провернути одне дільце. Думаю, розкатав губу. Знаєте, чому? Та тому, що хтось мені говорив. Чи Дімчик, чи Ігорьок. Ну, не Іван. Це тут же ж в основному Діма і Ігор наверху були, дах робили. Ну, ми так
з кумом Іваном. Підсобниках були, а кум Ігор і тут з кумом Дмитром працювали. Ну, вони мені так сказали: Валерчику, підеш на дах, та як назбираю з цих саморезів остатків, та я розкатав губу, думаю, тут ще жменями буду собирати. Хлопці, скажу так, дуже ви економні хлопці, тому що знайшов тільки три цвяхи і все. Де ті саморези? Ну, не попровалювалися ж вони в глину, правильно? Попросту їх не було. Так що, безотходне производство, так сказати. Ви молодці, хлопці. Що тут скажеш? Що тут сказати? Все чітко, мені все подобається. Ніде не тече, все сухенько. Доски сухенькі. Це шикарна робота, я думаю. Це шикарний результат. Мені все подобається. Демар потрібно тільки он стягнути і відтарабанить його додому. Хай лежить. На щось піде. Може, в мене ще, здається, один такий був. Може, два докучі з'єднати і зробити ще одну тільки вдома коптильню. Ну, це такі плани. Бо в мене, скажіть, я скажу, у батька ж тільки коптильня. Так, ну, що хочу сказати ще, друзі. Такого толком нічого не знайшов. Знайшов тільки заборонену, так сказати, символіку зараз в Україні. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Щас злізу та зніму, покажу. Якщо кому цікаво, не перемикайтесь. Ну що, друзі, знайшов ще один цвях тут на землі. І до вашої уваги, заборонена нас в Україні комсомольська правда. Такий експонат. Так, середа, 21 іюня 1989 рік. Мене ще і в проєкті не було, якщо чесно. Так, ціна 3 копійки. До вашої уваги. Бо Валерчик 93-го року народження. Так що, так, що тут у нас було написано? Мужество, політбюро ЦК, ага, закалка, тренувка. Ну, трагедії з прошлого, щось не очень. Так, ділові діти, не просі у мами кіно, секретний агент Джоашвілі, інерція стіля, границя не шлагбаум, візит в Москву, ось якісь японці. А, корейські. Ці маленькі корейські трубачі розвивають сьогодні музику фестивальних пісен 13-го всемирного всемирного відкриття, которого сталося 7-го. Ну, страна без мундира, музей скорості, земля, де ждуть міра, письма з Індії. Ну, не знаю, друзі, хто жив в цій епосі, вам видніше. Така література була. Так, розлучення наше мнімо. Дар зоопаркам. Меркурій і зв'язди. Коротше, друзі, на мою думку, така фігня. Хай це буде історія. Аби оця баба не приснилась мені на ніч. Фух, і ось. Комсомольська правда. 8 іюня. Який год? 7 іюня. Ну, теж. Теж, мабуть, газета була випущена 89-й рік. 4-6 липня 1989 року.
А, це, мабуть, це «Заря Полтавщини». Я ж дивлюсь, по-українськи написано. О, це український контент. Це мені вже трішки до вподобати. Тільки бачите, яка сохранність не очень. Не дуже. Так, до уваги школярів та батьків. Відділ народної освіти Полтавського міськвиконкому повідомляє, що школи міста проводять набір учнів до класів з поглибленим вивченням предметів. Так, українська мова, школа номер 5, російська мова, не нужна нам вона. Так, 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 люди до людей. Американський караван дружби прибуває до Полтави. Ну, бачите, які... Раніше, я вам скажу, друзі, дуже багато читали люди, тому що інтернету ж не було, були забиті бібліотеки книжками, люди ходили, читали, новини які? По телевізору, а коли телевізору не було, то по газетам познавали, черпали знання, так сказати. І тут залишилися залишки газет. Це свідчить про те, що люди були розвинуті, писемні і так і далі, які любили читати. Це все хорошо. Так, друзі, наступним етапом, це вже буде завтра, я ж кажу, повторюсь, пишіть в коментарях, мені дуже цікавий ваший зворотній зв'язок. Чи потрібно, чи не потрібно показувати. Ну, може, кому не цікаво, знаєш, що тут показувати, як розбирати. Просто береш та й розбираєш. А кому, може, сподобається, як я розбираю. Так що, друзі, пишіть в коментарях. Ваша активність – це прогрес розвитку мого каналу. Пишіть коментарі, діліться цим відео в соцмережах. Так що, будьте активними. Така ось погода відкривається у нас. Краса. Тупо краса. Мені все подобається. Аби ще трішки підмерзло. І було б взагалі чітко. Ну, а так, друзі. Всім дякую за перегляд даного відео. Дякую, що ви в мене є такі підписнички активні. Що коментуєте, що не пропускаєте моїх відеороликів. Так що, друзі, все буде Україна. Всім добра, слава Україні. І отак, не забуваємо. Хвостики догори, як той казав. Всім добра.